Отак от. У нас іде 2 позитивних контролі, 3 негативних. 20 хвилин на аналіз. В Україні триває тиждень тестування на ВІЛ-СНІД. Його мета – привернути увагу до цього захворювання, розвіяти міфи та закликати пройти експрес-тест. У Луцьку зробити це можна в обласному СНІД-центрі на Волі 1А. Всі інструменти повністю стерильні та одноразові. Тобто ланцет проколює зараз пальчик, голочка ховається назад. Все. Ні медсестра, ніхто не наражається ні на яку небезпеку. Крапелька крові. І вона капається в луночку швидкого тесту. Якщо одна полосочка – це негативний результат, якщо з'являється слабенька полосочка, погано видно або чітко видно може бути, це ми інтерпретуємо як позитивний тест. Якщо результат позитивний, у СНІД-центрі роблять ще декілька тестів крові. Всі у сертифікованій лабораторії. Після розкапування самої сивороток до плашки ми ставимо в термостат, визначений по методиці. Кров проходить декілька етапів перевірки, аби спеціаліст знайшли вірус. Після цього вже можна ставити людині, що в неї дійсно є ВІЛ. Хоч ця хвороба і не вилікована, ВІЛ-позитивні люди нині можуть жити довго і практично не відчувати дискомфорту. За умови, якщо дотримуватимуться лікування. Виконують ті функції робочі, які вони, тобто саме звичайний спосіб життя, за умови дотримання наших рекомендацій і прийому антиретровірусної терапії. Антиретровірусна терапія дається абсолютно на безоплатній основі. Якщо наприкінці 90-х ВІЛ передавався в основному через кров та серед неблагополучних прошарків населення, то нині ситуація змінилась. 70% випадків зараження відбуваються статевим шляхом. В основному уражається населення у віці 20-49 років, тобто молоде, працездатне і репродуктивне населення нашої області. Тому людей закликають перевірятись, тим паче, що багато часу це не забирає. Чим раніше виявлений ВІЛ, тим легше стримувати його розвиток за рахунок ліків.